Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет вважає російських та білоруських спортсменів непричетними до війни в Україні і допустив представників цих країн до Олімпіади у Парижі, де вони зможуть виступити у нейтральному статусі. Тим часом призер чемпіонату світу з дзюдо росіянин Євген Прокопчук воює у складі російської армії проти України і разом з іншими атлетами країни-агресора несуть геноцид, вбивство і смерть. І впродовж цієї теми, внаслідок дій безпілотників «Шахед», росіяни знищили дитячу веслувальну базу «Чорноморець» в Таїровому Одеської області. Наступного ранку спортсмени разом зі своїми батьками, тренерами та іншими спортсменами вже розбирали залишки звалищ згорівших човнів та допомагали відновити те, що було зруйноване. Запам'ятайте, ви зруйнували нам човни, але ніколи не зруйнуєте найцінніше – наші спортивні плани, мрії та віру в нашу перемогу. Йдеться в інстаграм спортивного клубу, який паралельно організував збір на відновлення бази та закликав відгукнутися усіх небайдужих і долучитися до цього. Виконком Російського футбольного союзу, всі збірні клуби якого відсторонені від міжнародних змагань через російську агресію проти України, вирішив відмовитися від ідеї переходу в Азійську конфедерацію футболу. Там вважають, що перехід до Азії без гарантій від ФІФА не має сенсу. У Російському футбольному союзі планують продовжити зусилля щодо повернення до міжнародних змагань через УЄФА. Європейський суд відмовився зняти санкції з колишнього власника лондонського футбольного клубу «Челсі» Романа Абрамовича, накладені на нього після вторгнення Росії в Україну. Уряди Великої Британії та Європейського Союзу визнали його прокремлівським олігархом в березні 2022 року і наклали на нього санкції, звинувачуючи в отриманні вигоди від тісних стосунків з російським президентом Володимиром Путіним. Абрамович заперечував ці зв'язки та звернувся з позовом до суду, проте його запит було відхилено. Спортивний клуб «Дніпро-1» отримав трансферний бан від ФІФА за певні заборгованості перед низкою гравців. Одним з тих, хто має фінансові претензії, залишається екс-наставник команди хорват Ігор Йовічевич. Він очолював клуб в період з 2020 по 2022 рік, посівши з нею третє місце в чемпіонаті УПЛ у незакінченому сезоні 2021-2022 років. Після цього 50-річний фахівець зі скандалом перейшов до донецького «Шахтаря». Дніпровці ставляться до цієї ситуації максимально філософськи і вже працюють над зняттям бану. Також ухвалено принципове рішення погасити заборгованість. Спортивний клуб «Дніпро-1» сподівається на зняття трансферного бану ще до нового року. Заключним акордом яскравого і успішного сезону Федерації дзюдо Дніпропетровської області стало проведення на татамі малої зали Палацу спорту Олімпійські резерви нашого міста фінального етапу дитячої ліги змагань у форматі «Стінка на стінку». Заключним акордом яскравого і успішного сезону Федерації дзюдо Дніпропетровської області, протягом якого вдалося сповна не тільки виконати календарний план заходів, але й гарно та гідно виступити на вітчизняній і міжнародних аренах, стало проведення на татамі малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста фінального етапу змагань дитячої ліги, які проводилися вперше у форматі «Стінка на стінку». Турнір цікавий тим, що він формує відчуття колективізму, командного духу. У ході нього зростає відповідальність спортсмена, адже від його індивідуального виступу залежить перемога чи поразка усіх. Судочки звітного зібрали 4 команди дівчат і 13 юнаків, які окрім Дніпра представляли також міста регіону Кам'янське, Новомосковське, Синельникове і сусідній обласний центр Харків. Це юнаки і дівчата 2010-2012 років народження. Це одні з їх перші такі старти, де вони фактично показують свій розвиток в даному виді спорту. Для цього віку це досить непогані хлопці і дівчата. Це одні з перших їх таких, для них такі змагання. Команді вони дуже цікаві, дуже емоційні. І я думаю, що їм це запам'ятається. Крім того, у нас є солодкі призи, спонсори потурбувалися, да. І є медалі, кубки, так що я думаю, ці змагання їм запомняться надовго. Що стосується підсумків турніру дівчат, то перемогу в ньому святкувала збірна «Мікс», складена зі спортсменок Дніпра та Новомосковська. На другому місці дніпровський колектив «Дзюдо-80». Замкнули трійку призерів дзюдоїстки Кам'янського. Рекордну кількість команд – 5 у змаганнях юнаків. До участі заявила 6-та спеціалізована
дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпра. Втім, сильнішими серед усіх 13 стали їхні ровесники з Харкова. Услід за ними фінішували хлопці з Кам'янського і Синельниково. За підсумками всіх 5 етапів дитячої ліги дзюдо, організатори визначили також найсильніші команди серед клубів та шкіл. Серед навчальних закладів не мало собі рівних ДЮСШ Дніпропетровської обласної ради. Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву за номером 6 нашого міста друга, ДЮСШ Кам'янського – третя. Серед клубів успіх був на боці дзюдо Дніпро з обласного центру. Другими стали їхні однолітки і земляки з дзюдо 80. Інший спортивний клуб дзюдо Дніпро Синельниково фінішував третім. 16 кращих за рейтингом на фінальній стадії за олімпійською системою з вибуванням плей-офф визначили переможця і призерів дебютного турніру аматорської ліги з більярдного спорту БК «Тріумф», який на попередній стадії змагань складався з 4 етапів, де взяли участь 80 любителів. Близько 80 учасників зібрали на 4 етапах дебютного турніру аматорської ліги з більярдного спорту БК «Тріумф», який майже півроку з червня місяця тривав на базі одноіменного клубу нашого міста. За підсумками попередньої фази змагань визначилися 16 кращих за рейтингом, які на фінальній стадії за олімпійською системою з вибуванням плей-офф мали визначити переможця і призерів. На кожному етапі 4 етапів виігрували різні гравці. Мы на эти турниры не допускаем кандидатов, мастеров спорта. Но любители, которые сейчас есть, они показывают хороший результат, тренируются, выступают. Победителя явного тут нету. Тут 16 человек, любого может выиграть. Очень будет интересно смотреть. Спасибо вооруженным силам Украины за то, что мы можем спокойно проводить такие турниры. Мы проводим турниры, сбор денег на допомогу ЗСУ. У нас крупный турнир был, который... собрали большое количество денег, подарки вручили военным. Спасибо им огромное. Мы собираем, донатим с каждого турнира. У нас на канале Бильярдного клуба «Триумф» есть сайт, который мы собираем деньги для ЗСУ, помогаем вооруженным силам Украины. На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань їхнім організаторам, учасникам і суддям подякував та побажав успіхів віце-президент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко, після чого він вручив Віктору Барабану відзнаку, якою щорічно вшановують людей за їхній вагомий внесок в розвиток, розбудову та популяризацію більярдного спорту в місті, регіоні і державі. Я дуже вдячний Федерації більярдного спорту України і вітчизняному виробнику більярдного обладнання компанії «Динаріс» за це визнання. Це дуже надихає мене продовжувати розвивати більярдний спорт в Дніпрі, в Дніпровському регіоні і в усій Україні. Дуже дякую. Опісля Віктор разом з іншими фіналістами включилися у боротьбу за головний трофей турніру. За його регламентом на стадії 1/8 фіналу плей-офф перший мав зіграти з 16-тим, другий – з 15-тим і так далі. До чвертьфіналу і потім притул до вирішального матчу до наступного етапу виходили переможці поєдинків, які складалися з двох дисциплін – комбінованої піраміди і вільної піраміди з продовженням. Внаслідок виснажливих зустрічей, які тривали протягом 2 днів, надвечір останнього у ключовій фінальній зійшлися 6-й кий підсумкового рейтингу Артем Артем'єв і 8-й Антон Дрегваль. Якщо у комбі-піраміді перший святкував мінімальний успіх 2-1, то у піраміді з продовженням він виглядав надпереконливо 39 і став переможцем турніру. В ході церемонії нагородження голова оргкомітету змагань, майстер спорту України Костянтин Кулик спочатку вшанував бронзових призерів Данила Шкатова і вище згаданого Віктора Барабана, який, до речі, у кваліфікації був другим. Срібної відзнаки був удостоєний фіналіст турніру Антон Дрегваль. Головний трофей завоював Артем Артем'єв, якому найкраще вдалося впоратися з нервами, зібратися і в потрібний момент продемонструвати усі свої найліпші якості, які і принесли йому звитягу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.